хуя. Відає на свого партнера, який же момент обіграє у кіпера 1-1. 1-1. Сказав я прізвище, що це 33-23 номер Павло Єпименця, рахунок зрівняв. Після перекочу, як намного більше, але поки що лише по одному м'ячу. Відзначилась, яка скоротація зараз поступувала з того м'яча для колективу Цепелін. Пробує Олександр на техніку, викручував щічко. Армі класно виводять на ударну позицію, рикошет класно пробував. Зараз 69-й номер, це капітан команди Олександр Покушен. Сміятися, в коментарях написавши, що не вливає він ні за яку команду. Тим часом нас переривають колектив Фулхаус і Дініс, забиваючи другий м'яч. Щось такий у нас камбек у грі. 2-1 вже попереду підопічні Антона. Миттєво забиває команда Цепелін, рахунок стає у нас 2-2. Ось так, 2-2 у нас, друзі. Забиває п'ятий номер Антон Віхляєв після того. Сергій Токарчук віддав від нашого партнера, але там забиває. Знову Токарчук пробиває. Стає такий м'яч, показує, арбітру можна грати, він вже вилучає своїх партнерів, добивання. Ще 1-1, вихід, просто на вівчанці. Ай-яй-яй. Друзі, який же гол зараз Ілья Бороклань, ми 17 забиває. А який красивий зараз. Напевно, голкіпер колектив Цепелін зараз отримає від Нагорівки. Володимир Кузьмін. Як же він класний станом на 29-ту хвилину зустрічі. Один з поодиноких моментів своїх використовував. Вівчарський зараз атакувати. Вівчарський. Класна передача на партнера. Чіпляється за цей м'яч 11-й номер. Максим Шевчук.